фіналі чемпіонату світу. Десь сенсаційно, десь несподівано, десь ніхто нас не чекав, особливо китайці, які на цей турнір залучили дуже багато спонсорів, там відомих брендів, там і BMW, і там тощо. Ну, одним словом, всі чекали десь фінал США, Іспанія, ну, на стадії півфіналу Чехії перемогли Америку, ми перемогли Іспанію, і фінал виявився такий, ну, несподіваний, Чехія-Україна. Ну, на жаль, тут треба констатувати то, що десь у нас на той фінал вже забракло сил, тому що, якщо так взяти оцей останній день, чехи іграли перший четвертьфінал, ми іграли восьмий четвертьфінал. Чехи іграли перший півфінал, ми іграли другий півфінал, і зразу після другого півфіналу, ну, був конкурс там слемданків, і після того там ігра за третє місце жіночі. Тобто дуже мало часу було до фіналу. Все ж таки, ну, це не виправдання, ну воно далося в знаки, і, на жаль, ми поступилися Чехії в фіналі і зайняли у підсумку друге місце.